Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 16 жовтня 2024 року віцепрезидент КЧА Камала Гарріс дала інтерв'ю телевізійній мережі Fox News та здійснила виступ під час передвиборчого заходу Вашингтон-Кросінгу штату Пенсильванія. Розпочнемо ми з центральної події 16 жовтня. Це, власне, розбір інтерв'ю Гарріс мережі Fox News, а вже в подальшому перейдемо до її виступу в штаті Пенсильванія. Це було одне з складних інтерв'ю для Камали Гарріс, враховуючи так, що вона прийшла на Fox News, який достатньо негативно ставиться як до Камали Гарріс, так і, в принципі, до демократів. І, власне, тут Гарріс мала бути максимально зібраною і чітко дотримуватися своєї стратегії цього інтерв'ю. І, найголовніше, не наговорити якихось зайвих речей, так як це було під час попередніх інтерв'ю. Отже, інтерв'ю брав у Гарріс ведучий Бретт Баєр. Перше запитання стосувалось теми імміграції. Баєр зазначив, що імміграція є ключовим питанням на цих виборах. Скільки мігрантів впустила ваша адміністрація за останні 3,5 роки? Гарріс зазначила, що імміграційне питання важливе, у нас зламана імміграційна система, але у той же момент ведучий її перебив, зазначивши, чи шкодуєте ви про рішення змінити імміграційні правила Трампа в частині перебування мігрантів в Мексиці. Так? Тобто, коли вони мали очікувати рішення щодо проходження до США в Мексиці, а не в Сполучених Штатах Америки. Гарріс зазначила, що після складання присяги перший законопроект, який ми з Байденом запропонували ще до ініціатив щодо інфраструктури, щодо інфляції, був про виправлення нашої імміграційної системи. Ведучий зазначив, що це був законопроект про громадянство, який так і не був ухвалений. Гарріс зазначила наступне. З першого дня ми здійснювали кроки для вирішення імміграційного питання. Далі була двопартійна імміграційна угода в кінці 2023 року, на початку 2024 року, яку вбив Дональд Трамп. І тут ведучий одразу зазначив, що за цю ініціативу не всі демократи проголосували в Сенаті, шестеро були проти, її не підтримали. Тобто з першого запитання тут вже спостерігалось, що ведучий ставив запитання, Гарріс відповідала, а далі ведучий там намагався або її перебити, або там ставити уточнюючі запитання, і трохи тут втрачалась думка як власне ведучого, так і Гарріс. Іноді були ситуації, коли вони одночасно говорили. Друге запитання стосувалося випадків вбивства осіб, дівчат, жінок нелегальними мігрантами. Ви б мали вибачитися перед ними. Гарріс зазначила, що це дуже жахлива ситуація, висловила співчуття, але далі, знову ж таки, вона згадала про двопартійну імміграційну угоду і, власне, зазначила, що Трамп її зруйнував. Третє запитання було таке. У 2019 році ви підтримували надання мігрантам водійських прав, право навчатися в університетах на безкоштовній основі та підтримували безкоштовне медичне обслуговування для цих осіб. Чи ви все ще підтримуєте такі речі? Гарріс зазначила, що це було 5 років тому і говорила просто, що буде дотримуватись закону. Так, якщо закон це передбачає, то, відповідно, Гарріс тут ж не може виступати проти. Четверте запитання. Ви обрали своїм напарником губернатора штату Міннесота Тіма Волтса, який підтримав у своєму штаті ініціативи, про які ви раніше говорили в 2019 році. Тож ви все ж таки це підтримуєте станом на зараз?
Гаррі знову ж таки зазначила, що ми повинні дотримуватись закону. Саме це ми будемо робити. Ведучий запитав, що у 2019 році ви говорили про декриміналізацію перетину кордону. Гаррі зазначила, я в це зараз не вірю, я не робила цього, будучи віце-президенткою, і я не буду це робити в якості президентки. Я єдина кандидатка на посаду президента, яка переслідувала транснаціональні злочинні групи. Так? Тобто тут вона вирішила перебити це питання своїм досвідом, коли вона була прокурором в Каліфорнії і боролася з цими транснаціональними злочинними групами. П'яте запитання. Ви все ще підтримуєте використання коштів платників податків для допомоги ув'язненим або затриманим мігрантам змінити стать? І тут знову ж таки можна зрозуміти, чому ставилося запитання по причині того, що Дональд Трамп під час кожного свого виступу говорить цю тезу. Гаррі зазначила наступне: я буду дотримуватися цього закону. За Трампа ці операції були доступні. Трамп витратив 20 мільйонів доларів на цю рекламу, бо в момент цього запитання була продемонстрована реклама, так, де якраз зазначало, що Гаррі це підтримувала, і Гаррі вдарила Трампа, що він витратив кошти на цю рекламу, щоб посіяти страх у людей. Трамп не має плану для американців, а я маю план. І далі вона зазначила про свій план економіки можливостей. Шосте питання. Чому виборці в плані економіки більше довіряють Трампу, а не вам? Гаррі зазначила наступне: мій план буде рухати державу вперед. План Трампа – це знизити податки для мільярдерів. Нам потрібно перегорнути сторінку. І тут, до речі, мінус ведучому, так, який намагався в певних моментах захищати Трампа. Чому він не зазначив Гарріс про те, що Трамп, він планує знизити податки не лише для мільярдерів, а, власне, для всіх американців, так, з 21% до 15% за умов, так, якщо це стосується підприємств, то ці підприємства мають створювати продукцію у Сполучених Штатах Америки. Ведучий міг, до речі, про це сказати, бо тут Гарріс, вона маніпулювала, коли казала, що Трамп там має знизити податки для мільярдерів. Трамп говорить, що це буде стосуватися всіх американців. Сьоме запитання, згадка про інтерв'ю, де Гаррі зазначила, що їй нічого не спадає на думку щодо прийняття інших рішень, ніж це здійснював Джо Байден. Так, і тут фактично ведучий попросив це прокоментувати, цю тезу. Гаррі зазначила, що моє президентство не буде продовженням президентства Байдена. Я принесу свій життєвий досвід і професійні якості. І тут же плюс для Гаррі, що вона врешті-решт сформувала відповідь на це запитання. Так, не говорила, що там їй нічого не спадає на думку, чи ігнорувала це запитання. Вона сказала, що президентство воно не буде так таким, як за Байдена, і буде там і свій життєвий досвід, і свої якісь якості. Тут потрібно знов-таки працювати на розширення цієї відповіді. Далі було запитання таке. Ви говорите про перегортання сторінки, при цьому ви 3,5 роки були віце-президенткою. З якого періоду потрібно перегорнути сторінку? Гаррі зазначила, що це потрібно зробити з останнього десятиліття, коли нас обтяжувала риторика Трампа. Тут ведучий знову ж таки вставляв свої 5 копійок, що 79% американців говорять, що країна рухається у неправильному напрямку. Гарріс, у свою чергу, зазначила, що мене підтримало багато республіканців. І, власне, дев'яте запитання було таке. Чому половина країни підтримує Трампа, людину, яка може стати 47-м президентом США? Гарріс почала відповідати, так, чому це відбувається. І тут
Ведучий знову ж таки говорить, що ви, можливо, вважаєте цих людей, що вони є дурні. І тут, знову ж таки, плюс Гарріс, вона не повелась на цю провокацію, а навпаки почала говорити, що саме Трамп намагається принижувати американців. Він говорить про застосування армії проти внутрішніх ворогів. І далі ведучий показав відео, де Трампу під час таунхола поставили ось це запитання з приводу його коментаря, і Трамп зазначив, що він нікому не погрожував, але Гарріс зазначила, що ведучий показав не той ролик, а потрібно було показати інтерв'ю Трампа від 12 жовтня, так, а не від 16-го. Саме в інтерв'ю від 12 жовтня Трамп це говорив, що по можливості можна застосувати армію проти внутрішніх ворогів. І тут вона вже намагалася перебити самого ведучого. Далі, 10-те запитання було таке. Коли ви вперше звернули увагу, що розумові здібності Байдена, здавалось, почали йти там на спад і зменшились? Гаррі зазначила, що вона спостерігала за Байденом від овального кабінету до ситуативної кімнати. Байден приймав важливі рішення. Зараз він не приймає участь у виборах, на відміну від Трампа. Так, і тут знову ж таки з посилом, що давайте ми поговоримо про розумові здібності Дональда Трампа. Ведучий зазначив наступне. Ви за 3,5 роки не були стурбовані станом здоров'я Байдена? Гарріс відповіла, я думаю, що американці зараз стурбовані Трампом. Люди, які з ним працювали, зазначили, що Трамп не придатний для посади президента США. Тобто тут вона вже почала переводити стрілки на Дональда Трампа. Власне, останнє запитання було таке, що ви скажете критикам, які зазначають, що ви не поводитесь так, ніби Іран є загрозою номер один для Америки, показав він фрагмент з інтерв'ю 60 хвилин, де, власне, Гарріс зазначила, що для Сполучених Штатів Америки, на її думку, Іран є найбільшою загрозою. Гарріс відповіла, що вона була в ситуативній кімнаті, коли Іран готував атаку в бік Ізраїлю і далі вона висловила підтримку в бік ізраїльської держави. На цьому інтерв'ю було завершено. Власне, які висновки ми можемо зробити з цього інтерв'ю? Перше, Гарріс відповідала на запитання щодо міграції, економіки, зовнішньої політики і намагалася це пов'язувати з критикою в бік Дональда Трампа. Другий висновок, він стосується цілий інтерв'ю. У ведучого була ціль ставити питання, так, Гарріс, які в більшій мірі перепліталися з тезами Дональда Трампа, так, які колишній президент висловлював під час своїх передвиборчих заходів. Це і стан здоров'я Байдена, це і ці операції зі зміни статі для нелегальних мігрантів. Це, знову ж таки, і теза про перегортання сторінки і щодо її позиції, які вона висловлювала у 2019 році. Тобто, по суті, вони почали з імміграції, так, трошки говорили про економіку, Гарріс там розповіла про економіку можливостей. Це було правильно, так, для аудиторії, яка, знову ж таки, або не визначилась, або там негативно до неї ставиться, щоб вони змінили свою точку зору. Власне, це була правильна історія. А далі, в принципі, вони почали там говорити про те, чи добрий Трамп, чи поганий. І далі перейшли до стану здоров'я Джо Байдена. І, власне, ведучий фактично намагався захищати Трампа, коли Гарріс його атакувала. У віцепрезидентки була ж інша ціль, так, проводити атаки в бік Трампа, намагатись зазначити про свої там програми, економіку, що вона зробила, і, власне, не наговорити, знову ж таки, зайвих якихось тез, які могли б негативно використовуватися кампанією Трампа. І, власне, Гарріс це вдалося, так, інтерв'ю було за стратегію, знову ж таки, правильним, так, для Гарріс, за суттю, ну, суть тут, звичайно, хромала в деяких запитаннях і перепалках з
ведучим, але вони можуть використовувати це інтерв'ю так в контексті того, що ось Гарріс вона ходить на інтерв'ю до телевізійних мереж, які не є прихильними до неї, а власне Дональд Трамп чомусь не дає в останній період часу жодних інтерв'ю. Відповідно, тут кампанії Трампу доведеться якось викручуватися з цієї ситуації. Далі ми переходимо до її виступу в Пенсільванії. І, власне, тут Гаррі зазначила, що сьогодні до мене приєднались 100 республіканців з Пенсільванії та Сполучених Штатів. Вони підтримали мою кандидатуру на посаду президента США. Ми повинні поставити країну вище партії. Я 6 разів давала присягу дотримуватись Конституції. Трамп у свою чергу порушив присягу. Він не хотів визнавати свою поразку у 2020 році. Трамп говорив про направлення військових проти внутрішніх ворогів. Я обіцяю бути президенткою для всіх американців і обіцяю призначити республіканця до свого кабінету і створити групу радників на двопартійній основі. У нас два шляхи – це підтримати мене, людину, яка виступає за об'єднання Сполучених Штатів Америки, та підтримати Трампа, який в овальному кабінеті буде будувати плани відплати за свої образи. Цей виступ був дуже схожим до її виступу минулого тижня, так, в цьому форматі «Країна вище партії». Так, тобто основна ціль цього виступу спрямовувалась на захоплення електорату, так, республіканців, які розчаровані політикою Трампа, так, або які не визначилися. І, власне, тут Гарріс робила акцент саме на відповідну електоральну групу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!